групи. Ну, хто присутній сьогодні, добренько. Як ваш настрій? Ви вже почали, ну, верніше, завершаєте роботу над командними проєктами? У нас фактично це по розумним містам останнє семінарське заняття. А на коли потрібно здати командний проєкт? Кого-кого? Командний проєкт. Дивіться, вам озвучилось, то Антона, коли захист буде? Ні, напевно. Ні, так. Давайте зробимо таким чином. Щоб я не говорила з нею в розріз в датах, я попрошу її сьогодні зробити оголошення, до якого здати командний проєкт і коли відбудеться захист. Домовились? Щоб зробила оголошення в групі «Розумні міста» і електронного рядування. Я підніму це питання зараз після наших семінарських до неї. А як у вас підготовка триває нормально? Ви групами працюєте над нею? Так. Це у нас переважно ФІОТ, так? Не чую зворотні реакції. Ну, ФІОТ тут є, але чи переважно? Угу. Окей, дякую. Вам минулого понеділку лекцію давала Стан Антонна і Аліна Куц давала вам матеріал по закупівлям. Вірно? Не чую вас. Так. Ви хорошо мене чуєте? Нормально все зі звуком? Так, все добре чути. Добре. Дивіться, враховуючи те, що була лекція по закупівлям, ми проводимо сьогодні останнє семінарське заняття по розумним закупівлям. Ви всі за чи проти? Та за. За, напевно. Окей. Дивіться, воно, напевно, можливо, вам і якби завантаження, але це можливість допрацювати до 6 балів до вашої атестації остаточно. То я думаю, це був би непоганий такий варіант, завдяки якому ви би, скажімо так, впевнено відчували себе під час атестації. Ну і плюс захист командного проєкту, і плюс індивідуальні ваші завдання, які ви здавали, чи будете ще здавати. Давайте всі підключаємось до Moodle. Всі мають можливість? Не чую вас. Так, так, маємо. Окей, давайте йдемо в Moodle. Я включаю демонстрацію. Заходимо в наш курс «Розумні міста». Всі заходять? Я зараз хвилину. Да, заходимо і рухаємося аж в самий кінець. Ви бачите тут тему «Розумні закупівлі та досвід України». Всі бачать? Добре видно відео? Так. Так, так, видно. Ось ви з Аріною Куц проводили лекції по електронних закупівлях України. Стан Антонна також з вами була цю лекцію з нею. І якщо ви побачите, ми розділені взагалі по предмету «Розумні міста» на 4 частини. Одна частинка у Стан Антонівни і 3 частинки груп у мене. Дивіться, для того, щоб не було зниження балів за експертні оцінювання, ми, як завжди, робимо дві версії. Розумні закупівлі, аналіз успішних кейсів, версія друга, от сюди заходимо. Дивіться, на відміну від попередньої версії, що я зробила? До цього посилання, те, що переклалась вам, Антона, по цим досвідам з розумних закупівель, тут просто переклад для вас, щоб було зручніше під руками і на очах, щоб ви це все бачили. Всі бачать це все? У Moodle всі? Окей. Так, бачимо. Заходимо тепер в сам семінар. Попередня група закрита. Переходимо в фазу настройки. Дивіться, що треба зробити? Знову ж таки, бажано визначитися, ви будете це робити індивідуально чи групами до 4 чоловік. Як практика показує, групою зручніше працювати, але знову ж таки, коли файлик прикріпляєте, кожен один файлик прикріпляє груповий, але має зазначено всі учасники групи будь-якому файлику.
Ну, ви це робите, вам це якби вже відома процедура. Дивіться, що треба зробити. Ознайомтесь з досвідом розумних закупівель за посиланням. Потім йде короткий перегляд цих п'яти досвідів. Далі. Відзначте, які з наведених прикладів, на вашу думку, є найбільш ефективними. Аргументуйте, чому. Проаналізуйте можливість і готовність їх використання в Україні. Ви знаєте, наш предмет новий, він більше проєвропейський, і у нас це все ще поки на стадії, ну, скажімо так, ще такої, ще як мрія. Далі, зазначте основні виклики і проблеми, які виникають та можуть виникнути під час запровадження розумних закупівель, і надайте рекомендації щодо запобігання таким ризикам і проблемам. Ви всі зрозуміли завдання, що треба зробити? Не чую вас. Так, зрозуміло. Так, зрозуміло. Виникають якісь складнощі? Щось потрібно пояснення, чи все нормально? Не чую вас. Ну, поки ні, але, походу, може з'явитися якісь проблеми. Якщо з'являться якісь питання, ви мені пишете в телеграм-каналі, і я постійно там сижу і дивлюсь, ну, реагую на те, що ви пишете. Дивіться, тепер по терміну виконання роботи. Ми зараз на фазі представлення робіт. Дивіться, роботи буду розподіляти планово. Так. Дивіться, по 5 рецензентів на роботу і самооцінювання. Система автоматично розподілить роботи в кінці фази. Бачите це? Так, далі, бачу. Що ми робимо? Далі, що ми робимо? Домовляємось, в який час це ми робимо. Дивіться, у нас початок 12:20, так? Скільки заняття у нас завершається? В 13:55, так? Так, 13:55. Давайте фаза представлення робіт до 13:00, ну, щоб ті самі 5 хвилин вам вистачило закріпити. Щось не можу вставити. Може, до 14, бо... А, до 14, да, Євгена, да, дякую, що ви поправили, бо... З 12:20 до 14:00. Фаза оцінювання з 14:00 до 14:15, 15 хвилин. Дивіться, тут ще таке питання. Якщо щось, як в попередній групі виникли питання з оцінюванням, якщо щось піде не так з оцінюванням, саме остаточне оцінювання ми будемо робити 16:00-16:30. Якщо у кого виникнуть проблеми з оцінюванням, до 14:15 ви можете оцінити 16:00-16:30. Всі зрозуміли? Зрозуміло. Дивіться, якщо не виникає питань, якщо все зрозуміло, то бажаю вам успіхів, у вас все вийде. Пишіть мені в телеграм-каналі, раптом у кого щось не так відбувається. Домовились? Так, добре, дякуємо. Дякую вам всім за увагу. І саме головне, дивіться, саме головне, ви оці командні проекти, вже би воно на фазі завершення було. Щодо дедлайнів по командним проектам, я уточню у лектора, і ми вам зробимо загальне оголошення, щоб не було, що я одне скажу, воно інше, ми колективно скажемо вам. Домовились? Всі чують мене? Так. Дуже дякую вам за співпрацю. Свою чергу, там ви, дякую, прикріпили роботи. Я почну займатися вже перевіркою ваших цих всіх робіт. Домовились? Так, домовились. Виникнуть у кого питання, я буду робити коментарі, пишете мені в лічку. Угу. Да, окей. Да, окей. Добренько, давайте, бо у вас дуже мало часу, 12:30, 14:00, до 14:00 дедлайн, перекріпляйте, будь ласка, в Moodle ваші всі роботи. Все, бажаю успіху. Дякую за увагу.